Или они даже не вынимались, они вот все. Вот видно даже контакты. Не подгоревши. Так маріуполець пан Микола розповідає про ртутні лампи, які днями побачив на своїй вулиці. Нарахував кілька коробок. Чоловік вважає, все це хтось підкинув навмисно. Знахідкою вже зацікавилися діти. Приходять по 10-12 чоловік, їх б'ють. Нюхають тут і граються з ними. Там в полі теж таке ж. Позвонив я в МЧС, приїхали МЧС, посмотрели, сказали, ртуті нема, паров, ані біті пари. Це не наша. Пан Василь живе неподалік, занепокоєний, адже вважає, ртутні лампи загрожують не тільки здоров'ю людини, а й довкіллю. А якщо візьмуть і що поб'ють, воно ж буде спарятися по-любому. Ну, ртут же. Це ж таке діло, воно ж і при тому така погода, жара. Місцеві стверджують, бачили тих, хто викинув сюди небезпечні пакунки. Не записали номера. Ну, пожилые люди, вы знаете, не всегда услышишь, что машины мотаются. Это такая свалка у нас устраивают. Я не знаю, куда дальше обращаться и как нам установить контроль за этими машинами. Рятувальники говорят, ничего не смогли сделать, бо це не їх зона відповідальності. Утилізацію, їх транспортуванням мають займатися визначені служби та організації, які мають на це дозвіли та ліцензії. ДСНС не має таких дозвілів та ліцензій, тому ми не змогли допомогти з цього питання людям. У районній адміністрації жителів заспокоїли та запевнили, вже збирають комісію задля вирішення ситуації. Установлення об'ємів, характеру безпечності цих відходів. И принято решение, каким образом это все будет ликвидироваться. Вообще эти лампы запрещено размещать на полигон ТБО. Они должны приниматься на баланс, должны храниться отдельно. И потом заключается договор на их утилизацию специализированными предприятиями. Такого підприємства у Маріуполі немає, тож, можливо, відходи повезуть до Одеси. Правоохоронці за фактом порушення вже проводять перевірку. Валерія Семенчихіна, Володимир Бозобляков, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».